Покращити муніципальний розвиток обласного центру міська влада взялась разом із європейськими містами-побратимами Ужгорода. За ініціативи Ужгородської міської ради на Закарпатті завітали представники 7 міст із Угорщини, Словаччини, Польщі, Румунії та Німеччини. Всі разом під одним дахом європейські партнери ділились своїм досвідом у сфері муніципального розвитку міста. За 4 напрямками ми сьогоднішнє наше зібрання будемо проводити. Це комфорт і безпека як результат розвитку інноваційної інфраструктури міста. Це соціальне підприємництво на місцевому рівні, досвід та впровадження кращих практик фінансування проєктів Європейського Союзу, а також участь громадян у муніципальному розвитку. Однією із тем обговорення стало безпечне і комфортне місто, яким, зокрема, піклується новостворена патрульна поліція. Перед присутніми виступив очільник відомства, презентувавши результати діяльності та плани на майбутнє, зокрема, навчально-тренінговий центр патрульних. Проаналізувавши і попрацювавши на терені Закарпаття всього-навсього 2 роки, ми побачили декілька аспектів, які би в подальшому могли би допомогти покращити безпековий стан як безпосередньо в Ужгороді, так і на теренах Закарпаття загалом. Не менш важливим чинником на шляху до європейських стандартів муніципального розвитку міста є паліативна допомога. В Ужгороді нею опікується Центр первинної медико-санітарної допомоги. Ще із 2013 року ужгородські медики почали вивчати кращі практики комплексної допомоги невиліковно хворих пацієнтів та їх родин у кількох європейських країнах. Однак у цьому напрямку ще є над чим працювати, констатує головний лікар міської первинної медико-санітарної допомоги. Більша частина суспільства все ж таки не знає. Не бачить, не хоче розуміти такі проблеми. Тому ми стикнулися в місті з тим, що це є нерозуміння, що такі люди є і взагалі вони потребують цієї допомоги. Як зазначають у міській раді, згодом зустрічі подібного роду пройдуть також між науковцями, молоддю, представниками правоохоронної сфери, освітньої та медичної галузі. Планується проводити заходи не тільки в Ужгороді, але й в інших містах-побратимах обласного центру.